резонансна тема останніх днів, навколо якої дуже багато спекуляцій. Щодо нібито невідкладних планів будівництва паркінгу на Михайлівській площі. Хочу зазначити, що йдеться виключно про вивчення можливостей і визначення міст, зокрема в центрі столиці, щодо наведення ладу з транспортним рухом. Ми вивчаємо різні місця, де ми можемо, використовуючи позитивний досвід інших країн, побудувати паркінги. Також вивчаємо можливість побудувати ці паркінги під землею. І говорю не тільки про Михайлівську, я говорю про Європейську площу і про облаштування паркінгів біля станції метро. І сьогодні робимо в ситуації, коли, на жаль, не маємо дієвих механізмів впливу на цей безлад на вулицях і тротуарах. Можете собі уявити, що міська влада не має можливості штрафувати нахабних водіїв і не має права евакуювати, кинути, де попало автівки. На жаль, парламент нам допомагає, що вже півтора року відповідний законопроект лежить в Верховній Раді. І ми сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо нарешті-решт отримати можливість від Верховної Ради наводити лад в нашому місті. Тому ще раз зазначу, ми вивчаємо можливості, і ще не значить, що у всіх місцях, які називаються, будуть побудовані паркінги. До того ж, безумовно, по кожній локації, яка буде визначена, після експертних висновків будуть проходити громадські обговорення. І я впевнений, ті, хто політичну боротьбу приносять на зусилля міської влади втілювати зміни і робити життя в столиці більш комфортнішим, відходячи від популізму, працюють не в інтересах міста і не в інтересах киян.